Вітаємо з України у студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Висаджують попри війну. 2 мільйони нових дерев планують висадити на Дніпропетровщині цьогоріч. Працюють як у давнину, кочуючи містом та областю. Своє професійне свято дніпровські лялькарі готують нові вистави, аби дарувати радість маленьким глядачам. Дніпрянки стали переможницями міжнародного боксерського турніру. Загалом на змаганнях в Італії спортсменки з Дніпропетровщини завоювали 8 медалей. І про це та інше більш детально. Висаджують попри війну. В Обухівському лісництві розпочали сезон посадки дерев. Процес кропіткий. Лісничі вручну купають лунки. Садять за схемою на 10 паростків, 7 сосен та 3 дуба. Кажуть, у разі пожежі це завадить швидкому розповсюдженню вогню. За планом майстрів лісу висадити цьогоріч на Дніпропетровщині майже 2 мільйона нових дерев. Який шлях проходить зернятко, аби стати могутнім деревом, дізнавалася Анастасія Вільхова. Це сосна звичайна. У наших умовах на піску сосна звичайна найкраще приживається. Озброївшись лопатою, лісники копають лунку. Посадити діло не хитре, а от щоб вирос такий сіянець, треба потрудитись. З грудня по січень лісники власноруч збирають шишки. Зі 100 кілограмів лише 1% – це зернятко. Збираємо місяць-два, у нас люди по всім, говориться, з драбинами, блін. Лазять, ну, збирають. Зібрали, звезли, просушили, наша своя міні-сушилка, висушили, вибили. І це таке виходить. Це дуже нелегкий труд, я хочу вам сказати. Потім маленьке зернятко весною сіють в розпліднику. Там воно росте рік. Далі однорічні паростки пересаджують вже в ліс. Місце для майбутніх сосен визначають за типом ґрунту. Хвойні добре приживаються у супіщаному. Сосна любить легку почву, дуб любить плодородну почву. Спочатку ґрунт підготовляють двовідвальним плугом, аби кожна крапелька води стікала до коріння. А от висаджують за допомогою так званого меча Колесова. Це спеціальна лопата. Потім в щілину розміщують паросток та притопчують, аби майбутнє деревце міцно стояло. Саме головне – правильно посадити. Отак я розказую, щоб центральний корінь ні в якому разі не був загнутий. Мечом робимо луночку. Можна навіть глибше посадити. Ні в якому разі, щоб корнєва шейка не виглядала. Отак. Отак можна. Саме головне, щоб оця брунька не була засипана. З цієї бруньки починається приріст. Виростити та посадити – півділа, кажуть лісничі. За соснами перші 5 років треба дбайливо доглядати. Бачите рядочки, ми навмисно не вбираємо траву. Перший рік – це затініння йде, щоб не згоріло воно повністю. Тому що є така жара, по 2 місяці взагалі ні дощу. І воно затіняє його, затіняє, якась роса стається, і воно виживає. Вже за 2-3 роки з паростків виростуть ось такі молоді сосни. Ці, наприклад, посадили в березні 2020-го. А зрозуміти, скільки хвойному деревцю років, можна й самому. Для цього треба порахувати кількість кільцевих розгалужень гілок на стовбурі. Цьогоріч планують висадити майже 400 гектарів нових дерев. Це звичайні та кримські сосни, а ще дуби. Ці дерева – лісоутворюючі породи. Майбутні густі обухівські пущі стануть комфортним домом для диких тварин, яких, до речі, побільшало на Дніпропетровщині у порівнянні з минулим роком. Побільшало і хижих м'ясоїдних тварин. Але, наскільки мені відомо, я спілкувався з обласною держпродспоживслужбою, то епізотична ситуація в області в цілому благополучна. Копитних тварин побільшало навіть в деяких районах, в деяких мисливських угіддях. Користувачі подавали інформацію, що навіть на 30-35%. Мисливствознавці зауважують, таке збільшення зумовлене міграцією тварин через війну. Разом з цим поменшало і паліїв трави, які нищать екосистему. Традиційне весняне заліснення проходить за програмою «Зелена країна». Так, за планом, хочуть висадити майже 2 мільйони нових дерев. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Подячні листи, а жінкам ще й квіти з цукерками. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов відвідав пункт дислокації місцевого батальйону територіальної оборони. Мер подякував добровольцям за службу та вручив для штабу необхідну у роботі техніку – принтер та генератор. З перших днів війни кожен з вас зробив свій вибір захищати батьківщину, захищати рідне місто та пішов служити в наш батальйон територіальної оборони. Ваші побратими в даний час виконують бойові завдання на фронті, а ви, кожен з вас, виконують бойові завдання тут, в місті дислокацію. Кожен знає, за що він повинен відповідати, тому дякую вам також за вашу службу. Дякую вам за допомогу особисто від себе, від команди військової частини. Будемо далі поліпшувати якість служби і будемо все робити в наших силах для забезпечення охорони та оборони Кам'янської територіальної громади. Наразі основна частина особового складу батальйону Кам'янського ТРО знаходиться на передовій. Тероборонівці – це виключно добровольці, які з перших днів війни зголосилися стати на захист рідного міста. Живу в цьому місті, люблю це місто. Коли почалася війна, я вже за віком якби досі дорослий, тут не взяли військкоматі. Казали, біжи в ТРО, може там візьмуть. Ну, побіг там, де можуть взяти. Сказав дружині, поїхав в АТБ, позвонив, що я вже з автоматом, вислухав звідти, що про мене думають, ну, якби я вже служив. Україну та її захисників продовжують підтримувати у всьому світі. За рік бренд Saint Javelin продав понад 200 тисяч стікерів, футболок та худі. Перерахував 2 300 000 доларів на потреби України та привчив Захід донатити на ЗСУ. Аудиторія бренду здебільшого іноземці, а найпопулярніший стікер – Діва Марія з протитанковим комплексом Javelin у руках. В день запуску сайту, каже його засновник, канадський журналіст Крістіан Бурес, було лише 2 покупки. А вже на початку березня компанія задонатила Україні $500 000. Нині бренд щодня отримує майже 150 замовлень. Окремі позиції мерча Saint Javelin виробляють і в Україні. Кепки та футболки шиють у Дніпрі, шкарпетки – у Львові. Нині готується до виходу ще й книжка з портретами українських військових. Знімали відео, пробували себе у ролі ведучих та співали на імпровізованій сцені. Дніпряни з синдромом Дауна приміряли на себе ролі журналістів і операторів. Так, сонячні діти відзначили Міжнародний день людей із зайвою хромосомою, який припадає на 21 березня. З особливою малечею в медіасвіт занурилась і знімальна група «Відкритого». Не за когось в обличчя, не за когось вбрання, а за когось в ту душу, що потрібно для життя. Перед камерою сьогодні 11-річна Олександра. І хоча майбутня зірка сьогодні з прозою про кохання, та нині любов в неї одна. І це музика. Саме мечта дерзба музиканта. На піаніно, що це грати. І на гітарі, на скрипці. Ого! На барабані, на трубі. А от за кадром 36-річний Віталій. В звичайному житті він фасує товари в одному з супермаркетів міста. А ще чоловік – актор театру. Та сьогодні він трошки невпевнено, але майже професійно стоїть за камерою. Це моя мечта – стати оператором. Зняти відео, продекламувати вірш або стати ведучим ток-шоу. Підтримати малечу прийшли і їхні батьки. Анна – одна з тих, хто виховує сонячного хлопчика Тимофія. У жінки це 2-га дитина. Було страшно, але вовка бояться в ліс не ходить. Знаєте, таке, так оце і про нас. Нема нічого неможливого, все можливо. Анна не робить різниці між Тимофієм та його сестрою. Найкраще ставлення до таких дітей – сприймати їх як здорових, переконана жінка. Виховувати треба, як і звичайну дитину. Відношення до нього так, як і до старшої доньки. Звісно, що є свої нюанси по вихованню, по заняттям. Трошки більше часу, трошки більше сил треба вкласти. Але це звичайна дитина. Відноситься треба як до звичайної дитини. Любити так само. Опановували навички медійників 15 особливих дніпрян. Допомагали їм активісти молодіжного центру Дніпра.
покажуть, як створюються тексти, і як користуватися медіаобладнанням, як створювати відео, контент, фото, тобто весь шлях медійника, СММ-ника. Та аби сонячним гостям було цікаво, до майстер-класу активісти центру ретельно готувалися. Спеціально вивчили, як правильно спілкуватися, як правильно налагодити це навчання, щоб воно було не тільки інклюзивним і доступним, але ще й корисним, аби це була та інформація, яка згодиться в майбутньому. Ці гості особливі ще й тим, що всі вони актори інклюзивного театру «Арт-паралелі», тому здобуті навички і справді можуть знадобитись. Бо вони дуже щирі, а актор повинен бути щирим душою. По-друге, вони дуже працюють. Якщо дітки з нормотиповим розвитком можуть сказати: «А, Людмила Михайлівна, я там устав чи устала», то вони, в них репетиція йде майже 2,5-3 години. І вони працюють. Зараз театрали готують нову виставу. Вона вже п'ята, ювілейна. Має назву «Скарб». Інсценівка про чарівну скриню, яка переносить акторів в історичні українські події. Таким чином показуємо, розказуємо про український наш скарб, про наші традиції і обряди. І, до речі, у цієї виставі приймають участь не тільки особливі актори, а й наші вихованці з нормотиповим розвитком. Тобто ми хочемо донести до суспільства те, що ці діти, ми їх не відрізняємо. А от побачити нову виставу можна вже за 2 місяці. Прем'єра відбудеться в стінах Центру інклюзивної творчості «Арт-паралелі». А влітку команда сонячних театралів мріє підкорити європейську аудиторію та відправитись у справжній міжнародний тур. Є все класно, жести, маски, костюми, музика, ігла. Є аж от наші сказки і сім'ї, ми добра. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Сій хліб і квіти всупереч напастям. Інклюзивна пекарня Good Bread from Good People презентувала фотопроєкт про світло в темні часи. Його головні герої – люди з синдромом Дауна і аутизмом, які залучені до випікання хлібу. 24 лютого 2022-го столична пекарня призупинила основну діяльність і почала пекти буханці для людей на деокупованих і прифронтових територіях. Спочатку війни безкоштовно передали майже 300 тисяч хлібин в Харків. Харківську, Донецьку та Херсонську області. Тепер пекарня відновлює роботу, але продовжує займатися волонтерством. Замовити смачну продукцію та допомогти зібрати гроші на випічку пасок до Великодня для ЗСУ і цивільних в гарячих регіонах можна на сайті підприємства. Історія з окупованого Криму. Фотовиставка з такою назвою відкрилась у Дніпрі. В експозиції роботи українських репортерів, які у 2014-2019 роках документували життя сімей політичних в'язнів на окупованому півострові. Вернісаж відвідала журналістка відкритого Ксенія Симоненко. Троє українських репортерів – Аліна Смутко, Тарас Ібрагімов та Альона Савчук – кілька років працювали в окупованому Криму та документували життя його мешканців, зокрема, кримських татар. Усім трьом за їхню роботу заборонили в'їзд до Криму. Аліні Смутко та Альоні Савчук – майже на 10 років, Тарасу Ібрагімову – аж на 35. Репортери об'єднали зусилля та перетворили зібрані у Криму матеріали на фотовиставку. Ми працювали здебільшого із сім'ями політв'язнів, із політичними процесами над кримськими татарами. По-перше, тому що це та група, яка найактивніше себе позиціонувала в Криму і найактивніше готова була розповідати про переслідування, які відбуваються з боку там проросійських і сил, і тих, хто перебіг з українських, там умовно СБУ і поліції, в російські лави. За словами репортерки, більшість кримських татар переслідуються за терористичними статтями. Російська влада не судить їх у Криму, а вивозить на територію Росії. Далі їхній слід зникає. Сам факт ув'язнення цивільного є воєнним злочином. Росія не хоче визнавати, що вона робить воєнні злочини, тому вона не віддає ніяких цивільних заручників і взагалі заперечує їх існування. Петро Вагівський – батько політв'язня. Його сина Валентина заарештували в Криму за статтею шпигунства та вивезли в Росію. Пан Петро розповів, що бути ув'язненим стало традицією в їхній сім'ї. Мій дід Гарбовський, Франц Кашперович, був заарештований радянською владою і розстріляний у 37-му році за контрреволюційну діяльність. Батько мій після
Другої світової війни, учасник війни, між іншим, був заарештований в 50-му році і засуджений на 25 років як ворог народу. Тепер мій син також захоплений російською владою теперішньою і засуджений на 11 років за шпигунство. Як ми бачимо, що влада, форма влади в Москві міняється, а суті залишається одною тією ж самою. Під вартою російська влада тримає і чоловіка Катерини Єсипенко. Вона є аналітикиною Кримської правозахисної групи. Розповіла, що її чоловіка Владислава затримала ФСБ під час службового відрядження у Сімферополі. Владислав отримав 5 років позбавлення волі. Наразі перебуває у Керченській колонії загального режиму. Тобто ці справи сфабриковані з самого початку, вони не розраховані на чесний їхній розгляд і вони не розраховані на те, щоб дати хоч один шанс стороні захисту, адвокатам виграти в цих справах, тому що ми знаємо, що ФСБ не має заднього ходу і якщо вже маховик такого переслідування застосовується до людини, то ця людина точно отримує вироки, точно поїде в колонію. Велика війна відчутно погіршила умови життя політв'язнів, кажуть родичі репресованих. Немає жодної комунікації, листування та дзвінки заборонені. Рідні переконані, говорити про політв'язнів важливо і потрібно. І про тих, хто був затриманий до повномасштабної війни, і після. З політичних мотивів на зараз у Криму ув'язано понад 150 осіб. Більшість із них – кримські татари. Викрадено 43 українських активістів. З них 11 осіб вважаються зниклими безвісти. Історії політв'язнів у фото можна побачити на першому поверсі торговельного комплексу «Мост-Сіті». Виставка «Історії з окупованого Криму» триватиме до 24 березня. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Тренування відбудеться за будь-якої погоди. Щоп'ятниці золоті студенти університету третього віку збираються в парку Гагаріна на заняття зі скандинавської ходи. В групі до 30 учасників. Найстаршій фізкультурниці – 89 років. Всі веселі, рухливі і виглядають значно молодше за свій вік. Скільки саме їм років, не приховують навіть жінки, а навпаки – хизуються цим. Кажуть, вправи на свіжому повітрі – це для них еліксир молодості та шлях до довголіття. До того ж, тут практикують дихальну гімнастику за власною методикою тренерки. Після неї заряд відчувають цілий тиждень. На даний момент вони роблять дихальну гімнастику перед розмінкою, замінкою скандинавської ходьби. Коли ми це зробимо, ми йдемо на стадіон, траса гарна, ми можемо один по самочувстві, кожен йде. Або 10 кругів, або 5, або 3, або 1. Все по самочувствію. І не тільки для здоров'я фізичного, а й для здоров'я психологічного допомагає ця гімнастика. Я сьогодні спілкувався із учасниками. Вони, не дивлячись на різні тривоги, які по місту лунають, вони ходять, і це допомагає і боротися зі стресом, і допомагає себе емоційно почувати гарно. Якщо хочете доєднатися до курсу скандинавської ходи в університеті третього віку, дзвоніть за телефонами, що на ваших екранах. Охочих дуже багато. Навіть на всіх не вистачає палець, але в бажанні стати на стежку здоров'я нікому не відмовляють. Дніпрянки стали переможницями міжнародного боксерського турніру. Загалом на змаганнях в Італії боксерки з Дніпропетровщини завоювали 8 медалей. На рингу в Асізі боролися дівчата 15-16 років та молодь 17-18 років. Наші землячки Таїсія Покусай та Анастасія Таран здобули золото. Ще 6 спортсменок вибороли бронзові медалі. Дніпрянин Даніл Хамерман – призер рейтингового міжнародного турніру з тхеквондо. Змагання Belgian Open 2023 пройшли у місті Гломель. Вихованець міської дитячо-юнацької спортшколи Олімпійського резерву виборов срібло у ваговій категорії 59 кг серед юніорів. А в Новомосковську на Дніпропетровщині фінішували перші змагання з початку війни. На татамі в будинку культури металургів пройшла відкрита першість міської федерації дзюдо серед хлопчиків 8-9 років. Загалом за звання найсильнішого боролися 80 юних спортсменів з Дніпра, Новомосковська, Павлограда, Синельникового. Дзюдоїсти змагалися у 8 вагових категоріях. Почесними гостями турніру були міський голова Сергій Резнік, президент обласної федерації дзюдо –
Григорій Король. А нагородження провів майстер спорту міжнародного класу, дворазовий бронзовий призер чемпіонатів Європи та мультимедаліст чемпіонатів світу з дзюдо серед ветеранів Ілля Чимчоурі. 1 квітня Новомосковськ прийматиме у себе ще одну першість з дзюдо. Цілителі дитячих душ. Сьогодні відзначають Міжнародний день лялькаря. Святкують і наші повелителі лялечок. Дніпровські митці вже вдруге зустрічають своє професійне свято під похмурим поглядом Великої війни. Зустрічають у польових умовах. З початком повномасштабного вторгнення ляльковий театр не працює. Його приміщення не має укриття. Але 16 бойових лялькарів справу всього свого життя не полишають і працюють як у давнину, кочуючи містом та областю. Ми досить багато показували вистави для дітей-переселенців, дітей-біженців, для сімей. Є навіть в дитячій психології такий термін, як лялькотерапія. І тому ми спробували включитися в цю роботу. Ми і в лікарнях виступали, і в прихистках, в місцях, де тимчасово розташовані ці дітки. Тобто так чи інакше працювали і робили те, що повинні були робити. Лікували дитячі душі. В репертуарі Дніпровського театру «Ляльок» понад 30 вистав, та за нових умов можуть показувати лише 4. Раніше для малечі щороку готували 150-200 казкових видовищ, зараз в 4 рази менше. Диван на дніпровських підмостках чаклують і місцеві лялькарі, і митці-переселенці. Наш наступний сюжет саме про них – життєрадісних акторів, які знайшли новий дім та сили творити заново у нашому місті. Я вже тут! Ми, ховрахи, маємо бути по норах! Бувайте! Катерина та Микола – переселенці з Херсону. Подружжя 4 місяці прожило в російській окупації. Після довгих днів невизначеності чоловік з дружиною вирішили переїхати до Дніпра, ближче до рідних. Дуже страшно їхати, не знаєш, що буде далі. Ну, тобто, ти сідаєш в автобус, а чи приїдеш ти чи ні, ну, ти цього не знаєш. Тому на свій страх і ризик ми все ж таки вирішили їхати. Їхали ми 1.5 доби, дуже складно. Загалом було десь 40 з чимось блокпостів, дуже складно. З нашим прізвищем «Москвич» взагалі було дуже складно. Зараз Катерина посміхається. Та тоді було не до жартів. Подружжя виїхало з Херсону якраз вчасно. Через кілька днів окупанти виставили за поріг всіх мешканців театрального гуртожитку, що був Катерині з Миколою за дім. Дісталися загарбники й до самого Херсонського театру «Ляльок». В його сцену влучила ворожа ракета. Звичайно, сумую, все ж таки, 12 років пропрацював, звичайно, велика така ностальгія є, і за містом сумую, вже звиклий за містом, і за нашими акторами, за нашими сімейними якимись святами. Знаєте, театр – це сім'я, як би хто не казав. Лялькарство для Миколи з Катериною – не просто справа сімейна. Разом подружжя звели теж лялечки. Про гру на сцені обоє мріяли зі школи. В театрі «Ляльок» – це комбіноване мистецтво, де може грати лялька, де може виходити актор живим планом і показувати як акторську гру, так і оживити оце маленьке створіння, якому дуже вірить дитина. У Дніпрі херсонські лялькарі працюють вже півроку. Під своє крило Катерину з Миколою прийняв міський театр «Ляльок». Зустріли тепло, говорить подружжя. П'є воду з моєї калюжі! Ой, я не п'ю. Я носика вмочала, бо болів дуже. Півень дзьобнув. Носика? Хе! Навіщо? Ну, болів дуже. Ой! Нині Микола з Катериною готуються до нової вистави про пригоди песика Бублика. Він щось там нашкодив трішечки. Мати вигнала його з хати, щоб він не шкодив на протязі дня. І от він спробував знайти повагу, щоб його знову запросили до хати. Ця вистава називається «Багатоповажний Бублик».
Це кішечка Сметанка, його подружка, яка запрошує вас усіх на виставу 26 березня в музеї історії Дніпра. Буде дуже цікаво, дуже дитяча, весела вистава. Приємного перегляду вам бажають Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Далі – прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Тримаємося. Все буде Україна.